У 2018 році об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Парусний 7А» взяло участь у програмі часткової компенсації енергоефективних заходів «Теплий Миколаїв» та отримало кредит на тепломодернізацію. Загальна сума компенсації з державного, міського та обласного бюджетів склала понад 90% від загальної вартості кредиту. Мешканці будинку оплатили лише 10%. ОСББ встановила індивідуальний тепловий пункт з функцією автоматичного погодозалежного регулювання подачі тепла в будинок. Завдяки модернізації ОСББ вдалося суттєво підвищити ефективність споживання тепла та зекономити кошти. В опалювальному сезоні 2018-2019 мешканці будинку «Парусний 7А» платили за тепло в середньому на 30% менше, ніж платили за опалення співвласники аналогічного будинку, що розташований поруч. Очень жильці були довольні, тому що в квартирах не було холодно, було добре. І я думаю, що... С этой экономией мы как бы должны идти дальше и стремиться к лучшему.